Всім привіт! Ви на каналі Дібала, і сьогодні я іграю PUBG Mobile. Ну що ж, мусимо затащити цю катку. Якщо ви хочете, щоб я зняв відео про Free Fire, де мені випав скін каратиста. Каратиста за 8К. Так, зараз йдемо до зомбі. Цікаво, чи я перепригну. Там вже один пацак пішов до зомбі. Ось ще другий. Зараз я перепригну. Там того разу я не знімав відео, але перепригнув. Цю граду. У мене тупо залагало, я перепригну. Ну що, зомбари, як себе почуваєте? Давайте, пробуйте, хлопці, спробуйте. Я перепригну! Знову. Але часу не хватило. Знову. Школа. Ні, відхилити. Зараз я пригну до школи і там побачу. Не вдалося мені пригнути до школи, бо це дуже далеко. Не дуже через 300 метрів, але зараз лататися найліпше в школі. Там кучу є всяких прибамбасів. І тільки б... Бо мені не відкрили огонь. Школа. Що ж, я не добіжу. Увидимося, коли я добіжу до школи. Все ж таки, я добіжу до школи. Латаємося зараз. Коли я залатаюся, я вам повідомлю. Все, я залатався так нормально. Дробовик і узішка. Узішка. Купа гранат і сковорода. Вектор брати. Ну я не хочу брати. Це ж дробовик, а це ж узі. Диму. Ну скільки цих? 2 і 3 і 6. Сковорода. Тільки тут. Все ж таки беру це. Потім іде. Опа. Там чувачело є. Десь. Типа прямо. Почали переслідувати. Ага. От буде добре швидко. Так. Ну хто там, що там, да? Кому там? Так. Чуєте? Хтось ходить. Та реально хтось ходить. Це не я. Оп! Що ти маєш? Ви видели? Ну, я не знаю просто, як це пояснити. Чи це лагить? Чи що?
скажімо, знову про сімки, я так приведу в цьому відео. Я чув, що хтось ходить. What the fuck? What? Я чув, мене слух. Фірмовий слух, мен. Бінас. Узі. Бінас не тейво. Я зайду на гору. Там, конечно, вистріл. Може, дійсно, туди. What? Ой. Серйозно? Скільки мало хп є? Так. Де тут сходинка? Іщемо сходинки. Чи тут тупий кут? А ні. Сходинки. Все це найвищий повер? Там. Що дійсно? Дробовик є. У мене дробовик вже є. Це найвищий повер? Ну не знаю. Як тут мені буде? Так. Там хтось стріляв. Я це чув. Ну що там? Як там? Мені здалося, що там буде ще повер. Він десь прямо. Я його не бачу. Він мене бачить. Його взагалі не бачу. Давайте, у мене такий план. І йдемо до оцього. Оцька і газуємо звідти ми далі. Не знаю, чи, звісно, вийде. Треба ж робу. Тільки не зараз. Повідомлення. Ага. Літак. Добре. Я поняв тепер вашу схему. Типа, оце вже страшно кінець. Коротше, о, патрони знайшли. Ууу, скільки патронів. Дробовик. Окей. З дробовиком. Проблем жодних. Жодних проблем. І знову гранат. І знову аптечки. Ну, аптечки не знаю. Оп-опа! Що ж це було? Я ж не бачу нічого. Ну мені дані небезпечно. Тільки що безпечно. Ну я ж нічого не бачу. Що ж ти стріляєш, як я нічого не бачу? Типа, прям? Та ну. Ти що до мене там пішов? Зараз. Я будем їх всіх ожидати тут. Просто привіт будем. Шитель. Добре. Перезаряджаю. Ага. Так ти мене і бий мене. Так що ти прям. Добре. Прям я сказав, будемо ожидати всіх, тут будемо просто тупо стріляти. Всі вже прийшли. Ну, один. Чувачел. Так, зона. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба валити якнайдалі. Судячи з усього, нам туди. Ну, ходіть, пострічаємо того чувачелу. Вони є глушитель, але... Що того глушитель взяти? Ходи сюди, чувачело. Ой-ой-ой. Щось мені підказує, що мене зараз застрілять. Так, здання. Потім здання. Тут я не перестрибну. Гранат є в мене 4. І ще тих
Итого 7 грамм. Треба якнайдалі тікати, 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 і ще раз тікати. Опа, там є мотоцикл? О, Моторола є. Є боць. Так, їдемо поближче до зони, їдемо поближче до зони. Так, їдемо в зону, в центр зони. От. Все. Куди нам відправлятися? Прямо, прямо, прямо. Просто прямо. Тупо прямо. Машинка там була. Їдемо по свого. Він вийшов, так? Типу того. А що ж мене так лагає? Йой-йой-йой. Йой-йой-йой. Вон, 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 Лося. Вон, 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 вон. Так. Нам треба вибрати хату. Де нам буде всіх уничтожати. О, ця хата теж що треба. І заружуся. Вау! Як я хп не потрапив, я не знаю. Не зараз, хлопці. Чи хлопці. От! Що? Що? Е, а що? Що? Окей. Wi-Fi поганий. Тут вроді все норм. Не знаю, що не так. Оп! Ага, все вже є. Просто я був трошки далі від Wi-Fi. Трошки відійшов від Wi-Fi. І ось. Ну нічого, нічого, нічого. Так, лазим, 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 лазим. Головне рухатися. Більше нічого не головне. Головне рухатися. Що там, енергетик, є енергетик. Давайте, скоріше, скоріше, скоріше. Пійду одна енергія, ще тут буде. Сходинки. Де ж мої любі сходинки? Тут мої любі немає. Де ж мої любі сходинки? Ось вони, ось вони. Тут ще хтось є, може. Ось вони, ось вони. Так, ще одні мають. О, а ні, тут на дробовик. Не знаю. Поліція, от. Опа. Там хтось йде. Там хтось. Фак. Верний театр. Де вони всі є, я не знаю. Сперед, та мене вони окружили, не що іздіваються. Де та машина? Ну не зараз, кажу, що українським язиком, не зараз. Ну, це просто якийсь ужас. Ужас. Опа! Ну що це було? Я просто не знаю. Де він? Де він? Ну, подаємо на нього рапорт. Ну, як де? Рапорт подано. А як мені? Ага. Йой. Як... Ага. Як вони вбили? Я просто не знаю, звідки він появився. Ну, це... Я не знаю просто. Скільки я вже сил вложив, все одно мене вбили. Скільки я хоч кілів, подивлюся на своєму відео, скільки я кілів зробив. Йо, тепер не дібісить папка. Я, коротше, не буду знімати папку, а буду Free Fire знімати. Пишіть в коментарях, що ліпше. Мені лично не папка, а Free Fire мені ліпше. Я видаляю папку. Все, окей, пока.